До мене на Миколаївщині минула спокійно. Обласна військова адміністрація. Весь час в окупації чекало українських військових. Репортаж зі звільненої Снігурівки. 29 листопада в Миколаєві відновили рух електротранспорту. На території Миколаївської області протягом доби 28 листопада та в ніч проти 29 листопада обстрілів не зафіксовано. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Хозяйки, щоб кормила. Вони жили, от там дома займали, от на окраїні дом займали, кормитися з чим-то треба. А у мене обшарпали дерево і прятали машину від дороги сюди. От. І ще хотіли во двор, а я їх не пустила. Кажу, до свидання, не треба мені таких гостей, от ви мені поламаєте ворота. Приїхали опять машину ставить, но уже пуста. Я говорю, що со снарядами, а они не, бабушка, мы на несколько часов. 4 часа поставили, а вечером 7 часов уже забрали. Когда на утро переночевала я, и идет кто-то оттуда и кричит: Тимофеевна, наши в Снегиревке, украинцы в Снегиревке. И через, наверное, полчаса солдатики подошли сюда, со мной беседу вели. Спасибо. Тут раз давали хліб, дві баночки консерви і масло. А це раз обіцяють по кілограму муки, кілограм сахару, олію. Це так я чула, так? Плакали, да, всі хлопчики обнімали, цілували, такі раді були, що вони прийшли. Ну, а як? А ну, 8 місяців ці діти, і вони бахкали, не знали, куди ховатися. Не знали, куди ховатися. Спочатку вона 8-10 місць поміняла. То в підвал, то до мене прийде, то піде до сусідів, то в погріб, то ще кудись. А потім вже сиділи в хаті, що буде, не буде. А хіба висидиш у підвалі? Хіба знаєш, коли воно бабахне? Дуже важко, дуже важко. Вообще зв'язка не було. Перше время вообще зв'язка не було. А тоді люди вже шукали деякі високі міста, але, звісно, вони були недоступні, бо не дуже дозволяли. Не дуже дозволяли, щоб там були люди. А світла немає, інтернету немає, то дуже важко, дуже важко. Все одно, звісно, краще стало, але поки зв'язок не на належному. Приходили вже, видно, цей, провіряли мій паспорт, на второй этаж піднімалися. Да, ну, були. Ну, слава Богу, що обійшлось без мародерства. Я так цього боялася. Оті бухи-бахи мені не так уже були страшні, вже привикла до них. Да, я так боялась, щоб наш дом не ограбили, бо сусідній, ой, з 27 на 28 травня, ну, вскрили всі квартири і вхідні двері. То там, не знаю, що хазяева поприїжджають, то подивляться, що там пропало. Да, я так цього боялась, сама на весь дом. Да. Хорошо, риженька я. Єлі мене дождалися. Тільки прийшла, тільки переділася. В
втрати російських військ станом на 29 листопада. Особовий склад – близько 88 380 осіб. Танки – 2911 одиниць. Бойові броньовані машини – 5866 одиниць. 1901 артилерійська система, 395 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 280 літаків, 1555 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4423 одиниці. Спеціальна техніка – 163 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 531 крилату ракету. Слава ЗСУ! Антоніна працює в сільській раді Шевченківської обласної територіальної громади. Жінка розповідає, що з настанням минулих холодів працівники соціального захисту в Шевченкове організовували подібні кімнати для обігріву. За потреби можна зайти обігрітися, погрітися. Може, не буде світла, звичайно, щоб прийду сюди підзаряджати телефон. Так як ми тут працюємо, холодно, може, там принесемо, у нас є печиво, принесемо, може, хтось чаю захоче попити. Завжди ми ж створювали ці кімнати обігріву. Ну, це соціальний захист створював кімнати обігріву для потреби. Там був завжди був чай, може, якісь там якісь печиво, ну, приносили люди. Звичайно, що потрібно. Через обстріли з боку російських військ в селищі відсутнє газопостачання. Тому з настанням холодів та перебоями подачі електрики такий пункт незламності необхідний, говорить місцева жителька Наталія. На сьогоднішній день ми повернулися додому, тепла немає, світлом деякі є проблеми ще. Тому ми будемо дуже раді скористатися цим пунктом. Там буде, да, там буржуйка, там буде тепленько, там можна буде попити чайку і зігрітися. У великому наметі працівники ДСНС у Миколаївській області встановили буржуйку. Місцеві волонтери планують забезпечити пункт незламності генератором та подовжувачами. Ми його встановили, щоб місцяні змогли прийти сюди, погрітися, зарядити телефони, тут буде Wi-Fi роздаватися, буде тепло, буде буржуйка стояти, буде грітися, буде світло. Питаємо ставитись по можливості. Зараз ставимо, де поступила команда, а так ми плануємо взагалі ставити везде. Подібні пункти незламності працівники ДСНС за потреби встановлюватимуть у всіх селах Миколаївщини, розповідає Олександр Нечепуренко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. У Миколаєві 29 листопада відновили роботу електротранспорту. Трамваї та тролейбуси в місті не ходили після масштабного відключення електропостачання 23 листопада. Про це повідомив мер Олександр Сінкевич. На маршрути вийшли 23 тролейбуси, які курсують за 5 маршрутами, та 19 трамваїв, які також охоплюють 5 маршрутів. Окрім цього, в місті працюють 16 автобусів комунального підприємства «Миколаївпастранс» та 229 маршрутних таксі. Нагадаємо, в місті призупинили рух електротранспорту після масованого обстрілу росіянами об'єктів енергетики України 23 листопада. Тоді Миколаїв майже повністю залишився без електропостачання більше, ніж на добу. В Миколаєві 28 листопада демонтували меморіальну дошку поету Олександру Пушкіну. Про це повідомив керівник управління культури міста Юрій Любаров. Бронзова дошка пам'ятна, дуже велика, дуже важка. Вчора хлопці, які знімали її, вони десь сказали, що десь 300 і більше кілограм бронзи в цій дошці. Ну, це дійсно була така красива дошка, витвір мистецтва, і дійсно вона нікуди не підніметься, вона перейде до музею, до Миколаївського музею. Це були робітники одної з комунальних установ міста. Вони зняли цю дошку і повезли її в сховище. І після перемоги вона вже з'явиться в музеї, або в музеї під відкритим небом, або в музейних стінах. Ну, тому що, звісно, що
Вандалізм – це не те, що потрібно підтримувати і владі, і саме сьогодні ми не повинні робити так, як робили до нас – знищувати, переплавляти, руйнувати. Ми це знімаємо, це історія, ніхто не піддає сумніву того, що це наша історія. На жаль, така вона історія, імперська російська історія, і усі артефакти цієї історії повинні бути в музеях. Нагадаємо, меморіальну дошку російському поетові встановили на розі вулиць Шевченка та Соборної в 1987 році. На цьому місці в 19 столітті була поштова станція, де поет зупинявся проїздом. Більше з Миколаєвим його нічого не пов'язує. Автор дошки – скульптор Юрій Макушин. Він же автор і пам'ятника Пушкіну, який в Миколаєві демонтували 21 травня. Протягом 34 років він був центром скверу поблизу Інгульського мосту. Обидві меморіали перевезли у сховище в рамках дерусифікації культурної спадщини України. Перед воротами, які відчиняться о 12-й, збираються люди. Чергу розділили на дві смуги. Кожен з цих людей попередньо зареєструвався для отримання цієї допомоги. Це не перша співпраця з британськими благодійниками, говорить волонтерка Анна Василенко. Менше тижня тому миколаївським волонтерам передали ковдри та павербанки. Їх розподілили серед людей, які втратили житло. Зараз привезли продукти. Від заявки на отримання вантажу до того, як він опинився на складі у Миколаєві, минуло 4 дні, говорить Анна. В цих продуктових наборах вага близько 17 кілограм. Тут є гречка, рис, макаронні вироби, олія та інші продуктові продукти, які можуть знадобитися і будуть корисні людям. Тетяна, тримаючи в руках документи, ставить підпис у відомості. Жінці у серпні пощастило виїхати з окупованого Херсона з матір'ю та дитиною. Про необхідність такої допомоги говорить так. Я переселенець з Херсона, бо Херсон окупували. Так як я не хотіла там бути, щоб дитину не забрали, а вони не брали покупки, я вирішила туди виїхати. Дуже сильно, бо те, що ми отримуємо, уходить то на зошити, то на оплату вдома. В'ячеслав прийшов сюди з візком. Чоловік говорить, так зручніше та легше довести коробку додому. Без роботи, без нічого, і денег нет, а плати за комуналку надо. Ну, це намного хватить, якщо на два, а може і більше. Перекладають з коробок в сумки отримані продукти Ірина та Тетяна. Жінки кажуть, що гречану кашу не їли майже рік. Класна гречневая крупа, рис і навіть йодирована соль. Гречку год не видели. Макароны, тушенка, рыбное масло. Теперь с родственниками поделимся. Да. Спасибо большое. Ще в пакунках – консервована риба та тушковане м'ясо. Частину з цієї партії гуманітарної допомоги відвезуть до нещодавно деокупованих громад. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.